Ось закінчилась моя поїздка в Харків і їду в Краснокутськ. Але один, як бачите, Христини зі мною немає, тому що Христина поїхала на весілля. До речі, як бачите, я йду зі своєю чашкою, в котрій є чай. Я буду його пити по дорозі. Добрий день, ранок. Треба придбати один квиточок на зараз на Краснокутськ. Скільки коштує? 57,50. Добре, а у вас можна картку розраховуватись? Можна, чудово. Придбав я, значить, квиточок з Харкова з автостанції номер 2 в Краснокутськ. Квиток коштує 57,33. І відправляється він о 8.12, здається. Да, о 8.12. У мене є ще 40 хвилин погуляти. Все. Чайок вже випив, спакував. То не лежить. Поки я чекаю свій автобус, я вам хочу розказати один цікавий факт, про котрий ми з Кристиною не розповіли. В Слов'янську, якщо от ви придбали квиток на маршрутку або автобус, ну, коротше, котрий їде в інше місто, і вас немає в автобусі, то реально група, коротше, це і кажуть, мов, хто їде там на Святогірськ, не вистачає однієї людини, підійдіть, будь ласка, ми вас чекаємо. І от така от цікава штука. Насправді дрібниця, але реально приємно. Що делаємо? Приїхав на автостанцію в місто. Все, приїхав на... Ти втираєш мені якусь діч. Все, приїхав на автостанцію в місто Краснокутськ. Мене тут повинна зустріти координатор Наталя. Я її поки не бачу. Але я її не можу її бачити, тому що я навіть її не знаю. Треба зараз її зателефонувати. Мій координатор Наталя, да, дякую велике. Я тільки приїхав, справді. Так, я чую, що ви трішечки... Да, я, коротше, прихворів. Ну, у мене просто горло болить, а так нормально. А буде у вас тоді можливість поспілкуватися зі школярами, так? Бо вони нас вже чекають, і журналіст нас чекає. Чудово, ходімо. Якщо чесно, я ще глядачам нашим не розповідав, і я це не знімав. Насправді, я міг взагалі не приїхати. Автобус у мене, значить, о 7.40. Так, а виявилось, що автобус о 8.12 відправляється від платформи номер 7. Ну, я підходжу о 8 ранку, бачу, вже стоїть мій автобус, значить. От, придбав квиток, все нормально, сідаю. Тут підходить мужик і каже мені, мов, а це моє місце. А я йому кажу, так, а це не той автобус. Типу, подивився в його квиток. А потім виявилось, що мій, це насправді його автобус, а мій автобус, да, а я сів в інший, тому що мій автобус стоїть на іншій платформі. От, і я вже дізнався про це, коли мій автобус поїхав. От такої. Да, я давай, коротше, швидко там водіям кажу, братан, по-братськи, зателефонуй в маршрутку, котра поїхала на Краснокутськ, що я не загнав маршрутку. З пригодами, так, до нас дісталися? Да. На жаль, Харків цього разу розчарував, тому що якось і люди там стали якісь злі, і взагалі ось ця ситуація неприємна. Ну, якось неорганізовано вони це все зробили. Написано в чеку, сьома платформа. От з боку туриста, наприклад, от я англомовний, я не розумію ні українську, ні російську. Так. Як я взагалі дізнаюсь про те, що автобус мій взагалі поїхав, і я в іншому знаходжусь? Коли навіть там написано, в той автобус, котрий сів, там теж було написано Краснокутськ. Пришкільний табір «Джерело», багато бажаючих. «Джерело», так. Діти їздять різними екскурсіями, пізнають природу нашого краю, ага. І не тільки. Ну і сьогодні чекають на вас. Круто. Як учасника всеукраїнського туристичного маршруту «Вишиваний шлях». Дякуємо. Спочатку він розповість особисто сам про цей проєкт. Весь маршрут проходить, от, як я сказав, із заходу на схід. І як думаєте, скільки кілометрів? Зловиш цукерку? Лови, шоколадна. Вибач, трохи промазав. Такий маленький подарунок. Правильно, значить 2225 кілометрів, 11 областей і 350 населених пунктів. В Слов'янську люди доброзичливі. Я закінчив презентацію в місті Краснокутськ. У мене було багато людей, можете самі подивитись, скільки їх. О, вони всі махають руками, да. Я дуже дякую всій цій аудиторії. Так, да, аудиторія, вам сподобалось? Так! Круто! Найкращі емоції, котрі можуть бути в житті, теж мурахи по шкірі. Дякую вам і дякую вам. Селфі, давай побачимо селфі.
національний парк Слобожанський, в котрому є тварини, такі як бобри. Чомусь вони мене дуже зацікавили. Це бобер, просто на харківському бобер! Косулі ви казали, так? Так, так. Ті рослини також, які 17 видів, з яких занесені до Червоної книги України. А знаєте що? Тут ще дуже приємний запах. Свіжість відчувається. Це оновлений стенд, який був зроблений зусиллями усього національного парку, як елемент облаштування і, звичайно, інформування. Наш парк популярний. А вхід взагалі безкоштовний? Ні, вхід коштовний. Але ми просто якось не бачили це. Це символічна плата на покращення самої стежки та національного парку. І скільки коштує? Дитячий квиточок стоїть 5 гривень, дорослий коштує 13 гривень. Тобто за таку невелику плату можна прогулятися національним парком у супроводі екскурсовода. Якщо у вас є бажання самостійно прогулятися, пофотографуватися, походити стежкою, то ця послуга безкоштовна. Тільки за послуги екскурсовода. Так. Це робота бобрів, як сказала екскурсовод, значить, от таку от, так от повалити дерево він може за 2 години роботи. І зараз спеціально для вас ми спробуємо дізнатись вік того бобра, котрий це зробив. Давайте. Так, ну, взагалі науковці ширину різця визначають за допомогою штангельциркуля, але так як у нас з собою зараз немає його, тому ми визначимо за допомогою сантиметрової стрічки. Це буде, звичайно, приблизно, але все рівно ймовірність співпадіння велика. І так, від однієї ложбинки заміряємо ширину до іншої ложбинки. У нас виходить близько 7 міліметрів. Це каже про те, що роботу зробив дорослий бобер, бо більше 6 міліметрів ширина різця – це дорослого бобра. Ось навіть на ось цій дуже-дуже гарно також видно, що тут, ну, працював один бобер, тут також 7-8 міліметрів. Тобто відчутливо видно роботу нашого архітектора, а скільки погризів залишилося ще під самим деревом. А ми сьогодні побачимо їхні хатки, може? Так. Круто! Слухайте, а одразу таке запитання, а вони ж закриті, як кажани залітають? Так, це ви гарно підмітили, і це ми на завісах повісили, щоб діти всередину змогли заглянути, як облаштований будиночок. А ось тут біля стінки є відстань, ага, 1-1,5 сантиметра. Кажанчики дуже малесенькі. Наші кажани не вампіри, вони в нас всі комахоїдні. Тому їх боятися не потрібно, і вони зовсім малесенькі. Вони настільки маленькі, що можуть просто проникнути, самі сюди залітають, да, проникнути в цю щілинку. Круто. І вони мають такі гостренькі кігтики, зачіпляються за деревину і так висять всю зиму. Угу. А схоже насправді на цей, як він називається? На поштовий ящик, так, поштова так, скринька. Так, всі відзначають схожість поштового ящичка з нашими кажанятами. Але можна побачити, що вони всі різноманітні. І сюди можна залетіти, і сюди можна залетіти. І всередині там є із жордочками різними, з перемичками різними. Для різних кажанів різні будиночки. Зараз ми йдемо до бобрів в гості. Будемо колядувати. Нам нужен сахар, тому що ми печем торт для веселої вечеринки. Дуже хочу їх і побачити, і хатинки. Вони мене взагалі повністю, все мене про них цікавить. Але мультфільм, отой самий злюки бобри в дитинстві, я чомусь не любив. Він мені здавався якийсь трохи... Жорсткий. Ну, він взагалі якийсь... Дурнувати був для мене, не в образу тим, хто його любив. Великого архітектора, бобра, річкового, так. Ця хатинка, ну, завишки 1,5-2 метри. До речі, в глибині там ще стільки ж... Бобри настільки великі архітектори, що вони роблять декілька кімнат, і там живуть діти. Спочатку вони живуть в цій кімнаті, а наступного року вони переїжджають в іншу кімнату. Капець, мажори! Окремо вони будують собі столову. Вона може бути поряд біля будиночка, може бути віддалена, де зручніше було притягнути туди різноманітні пагонці, корінці, гілки.
До речі, бобри – це повністю рослиноїдні гризуни. І це взагалі найбільший гризун на території Харківської області. В першу чергу перевагу бобри віддають деревам листяних порід. Це береза, вільха, верба, осика. Бобри з-під води, мул, глина достають і як майстерні будівельники замазують усі зайві дири. Дірки, офігеть. Так. Та якщо ми хочемо познайомитися з бобром особисто, потрібно ввечері десь тихесенько засісти і чекати того моменту, поки він вийде на полювання. Адже бобри, вони більш вночі, так, ввечері і вночі. А чим вони вдень займаються? Відпочивають. Відпочивають, просто сплять. А як думаєте, от в цій хатинці зараз хтось живе чи ні? Чи як можна взагалі зрозуміти? Ось ми бачимо хатинку. Живе там хтось чи ні? Як розуміти? Це досліджують наукові співробітники. Там одна хатка бобра, і он там інша. І прикольно. І от що я вас хотів запитати, так це те, що це різні сімейства живуть чи ні? На одному болоті? Ну, так, так. Ось ні, на одному болоті хатках намагаються жити завжди одна родина, так, але вона, напевне, велика. А якщо вже бобри, діти підростають, вони починають шукати собі пару. І, звичайно, нове місце для будування своєї хатки. Угу. Там вони живуть, а там дача. Так, на огород, картоплю. Так, для тих, хто не зрозумів, навіть зробили ось стенд з малюнком. Тобто на питання, як бобер потрапляє в хатинку, все просто, з-під води. Чому? Тому що техніка безпеки, як нам розповіли. Так. Як мені розповіли, я ж тут один. Про вентиляційний отвір також я згадувала. Він обов'язково є. Кондиціонер, прикиньте, їй Богу. Ні, серйозно, ну чуваки, ви реально уявіть. Тобто, вони, ну не знаю, це справді це дивовижно, я вражений. Тобто, це як люди роблять, так і вони. Тобто, і от ви ж казали, що вони глину беруть, да, так, і закладають мул, діри. Так, так, заліплюють, щоб вона була герметична, така непроникна і міцна. Угу. В першу чергу повинна бути міцна. Бобри – це дійсно унікальні тваринки. Окрім того, вони допомагають з житлом і іншим видам тварин. Може ночувати, залізти в їхню хатинку і норка, і жаби, і ондатри. Червоний хрест імені бобрів. Окрім того, виглядає вражаюче. Я в шоці. Хоча по моєму обличчю, напевно, не видно, але це пов'язано з тим, що я себе не дуже добре почуваю. От. Але це справді круто. І ви зобов'язані просто приїхати в цей парк і подивитись. А якщо збираєтесь влаштовувати пікніки, не забувайте за собою прибирати. А то я вас знаю. Ми заходимо в найстаріший дендропарк України. До нас приєднався водій. Не скажу, як його звати, я не покажу, тому що він не любить камеру. Дендрологічний парк з зупинками, що можна побачити. Куди... Білки сидять. В п'ятницю, значить, в будні дні вхід в дендропарк безкоштовний, а на вихідних платний. 5 гривень, ну теж доволі символічно, як на мене. Тим паче для людей з великих міст 5 гривень – це що таке? Це один раз проїхати на метро. Мінімальна мапа на камінні, доволі креативно і красиво оформлено. Так. Був заснований в Гаразіним Іваном Назаровичем в 1809 році. До речі, цікавий факт, те, що у цього Івана, у цього Вані, був, значить, брат, і його брат якраз таки створив університет Каразіна в Харкові. Василь Назарович, да? Брат Василь Назарович ось є засновником університету Каразіна в Харкові. А його брат заснував оцей от найстаріший дендропарк в Україні, котрий знаходиться в Краснокутському краї. Це ми зараз знаходимося на острові закоханих в тому самому дендропарку. Літанка. І дерево, да? Сюди, напевно, стрічки вішають чи що? Вхід в Петропавлівський монастир. Насправді ми туди потрапити не можемо, тому що він закритий. Знаходиться в аварійному стані. Коротше, сам монастир завалений. Але насправді не зрозуміло, чому влада не хоче провести якісь розкопки. Тому що мені здається,
Там багато є цікавих речей, і от мені навіть підказують, що там був якийсь, була якась велика бібліотека, так? Так, да, була якась велика бібліотека, ну чутки. Але все одно, тобто розумієте, плітки теж не просто так народжуються. О, ти не зрозуміло. Провели б розкопки, знайшли б щось цікаве. Це все ж таки історія. До речі, знаєте, може це здасться дивним, але реально в коледжі, от в школі, мій улюблений предмет це був історія. Всесвітня історія, історія України, це, блін, це просто бомба. Це улюбленіші предмети були. На горі, кажуть, сиділа, а чого вона зараз тут робить? Слухайте, точно, дивіться, змій. Я думав, реально жартують, але дійсно змій. Змійка. Питаю, чому баба Яга сидить вже внизу, якщо ви кажете, що вона сиділа на горі. Мені кажуть, тому що змій Горинич її, напевно, прогнав. Я дивлюся, реально, он він, мужик, сидить. А баба стрьомна. Це вважається новою частиною дендропарку, там можна або фільми знімати, або ну, там класні кадри можна робити. Подивіться, яка от, як полонина красива, да? Кажуть, що тут проходив 3 роки тому мотокрос. Взагалі, знаєте, можна от звідси зробити фоточку, запостити, написати, що це там якась західна Україна. Хочу десь там, і по-любому ви будете лайкати і казати, вау, класно, я теж туди хочу. А це, друзі, американські лопухи. У мене чомусь одразу, знаєте, як побачив цю картину, мені здалось, що це якась сцена з фільму «Гаррі Поттер». Кажуть, що вони по 1.5 метри бувають. Ну це правда, дивіться, які вони. І ось згори на санях прямо вниз, туди. Круто, я б сам би зараз катнув, якщо чесно. Я дуже люблю на санях катати. Не тільки на сноуборді. А мені здається, не злий, а милий. Це він, типу, охороняє пасіку. Чувак, як в проєкті просто боса, тепер буде за мною постійно йти. Було б круто. Ми вже перемістились в Шарівку. І ось ми зараз в Шарівському замку. У мене за плечима, самі знаєте що. Добре, 25 гривень з людини. Дивіться, який хрест. Звідки воно таке? Це взагалі схоже на велику кришку для труни. Реально. Я сказала більярдний стіл. А я здалеку йшов, думав, о, більярдний стіл, а підходжу, ні, труна. Ставок якийсь. Так, і ми, звісно, кинемо маленькі камінь. А допоможіть мені оцю штуку підняти, кинемо її зараз. Та ні, не треба, коли ж. Та ладно, звісно, я жартую, ви чого. Що ти там кидаєш? А? От молодь пішла, кидає різну фігню от туди. У нас при совєтській власті цього не було. Ну, кинув би каміння, нормально, то що він кинув там, їй Богу. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте мені великий палець вгору. І врешті-решт, ви повинні поставити великий пальчик вгору, тому що я реально думав, я сюди не приїду через ту кляту ситуацію в цьому Харкові. Я зараз буду вже йти зливати весь матеріал, писати статті в інтернет про те, як пройшов мій день, а потім митись і відпочивати, тому що завтра знову рано вставати.
Що ж, дякую і всім до побачення.